Знаєте, що я знайшов? А як його взяти? Колесо на сарку знайшов на нашу. Блядь, тільки це мені в руках його нес. І тут чел. Да ну чо такое, блядь. Ну я беру його. Похуй. Пиздец у мені ти, короче. Да, тут все открыто. Что именно получается? И сейчас я включаю шеринг. Огни рождественские же не будем вишать. Да можно повишать. Блядь, а куда же взять? 36 хвостов цендера. Пылки надо, мотыга надо. Да не. Пиздец. Ну я буду нести. Та це пиздец, я буду йти, ви що? Ладно, похуй. Так, все, ну его нахуй, короче, сейчас я беру колесо и иду. Давай, давай. Сейчас мы меня побачит, и он, блядь, вот это пиздец. А там свободного нема никого, случайно? Я просто буду идти. Просто идти буду. Куда ты? Ну, от я сейчас тільки-тільки підходжу до кладбища в пустошки. Там, де церква, та капличка. Ну, я просто буду йти, це піздець. Якби хтось з рюкзачком прибіг, я був би дуже благодарен. Якщо це реально. Ні, то буду топати. Ну, це просто зараз ніч, і я, блядь, заблужуся, це 100%. Ніхуя не вийде. Свете луны с колосом, я, блядь, смотрю. Просто великолепно. Эмиль, она тебе хоть ставится, ты бачишь ее? Ну, кажется, какой-то лак реально. Дай сюда, дай мне. Она мне ставится, только я не бачу. Забери твой рюкзак сзади, может. И мешай мне. Эмиль, нема бажання прогуляться, не? Ну, такие. Так, я понял, все. Окей, дойду. Просто так медленно, блядь. Хоть бы хоть в лес зайти, что стрёмно тут, блядь, переходить. Вертель цей справа, блядь, де мы. Мне идти надо, бо я не перестрибну, блядь, справа от цього. Прям біля вертольота. Прекрасно. Получается? Ну, типа, я її бачу, понял, але я не можу її виставити. Ні, я її теж бачу, але вона повинна бути білою такою. Ну так, да, я вчора поставив хоч якось, а зараз вона ставиться взагалі. О! Побіліла. Але дуже стрьомно вона побіліла. У нас же две штуки было таких. Угу. Да еще одна. Короче, я иду беля. Вертолета с колесом рядом практически. Блять, сидеть пищать.
А тут тіло мимо проходить, блядь, колесо, сука, спиздило. Такое. Фух, а нема тут кудись контроля якогось, блядь? Я перезайду, може в мене потім вийде. Так, ну что там у вас? Захожу. О, Вова. А. Пожалуйста, иди мне на зустріч. Давай. А ты где? Ты что, оттянешь такое большое опять? Я колесо нашел до машины. Я все тільки-тільки кладбище прошел. Я буду идти, блядь, до завтра. Ну, чтобы у тебя в рюкзаке было место. А потом ну, кидаем это... пустошку сразу в двух. Чуешь? Ой. Давай, и... давай, слушай меня. Чтобы мы с тобой не разминулись, иди до вот того... Там на опушке дерева сарайчик. Сарайчик вот тут, помнишь? Да, что окей. Тут над вертолетом. Над вертолетом. Давай, давай, сейчас давай. Я тут туда бегу. Давай, давай. Давай я попробую, Андрю. Да. Бля, тут нагородили так, что, бля, тут хрен пройдешь, бля. Парни, какой тут код? На один більший нашого. Що? На один на більше. На один більший від 5470 від нашого. Кожна цифра на один більше. Куди ви говорите, я стримлю. Код не кажи. Ну да. А що там Ваня один дивиться? Тільки... А, да, хтось дивиться. Так. Байректор ТВ може дивитися. Да? Я набрал 5470, и оно не открывается. Блять, так блядь, сказали, на один більше, від 5470, кожна цифра, Вова, я ж тільки що тобі сказав. А. М математика. Я прийду вже скоріше, мабуть, поки ти вийду. Я тільки вчора казав, що Вова туди хрен вийде. Настроїли там. Так, давай, я вже біля уходим, сарайчика, Вова. Или закриєш, на. Чуєш, закриєш, на, я кинув замок. Дай мені вийти звідси. Быстро закрывай. Закрийте. Біжу, Руслан. Я покурить стигну, поки ти дойдеш сюди. Ну, я подожду тебя, давай. Я подожду тебя возле сарая. Давай, все равно ты десь так и темаш приблизно, поки я покурю. Ну, вообще хоть куда-то ставится. Тільки що в мене було біло. От десь тут я ставив притик, типа, от, от звідси, типа сюди.
Я вчора її ж поставив, блядь. Та це я вчора поставив своє, вона да, вона працювала. Ще раз пояснюю, я переставляв її. Я вже, Руслан, я вже біля сарайчика. В смислі? Прямом. Ти серйозно? Да. А ти хоч дійшов до нього? Та да, я біля нього, ти тільки ліг, думаєш, піду покурю. Та як ти? Ти тільки з хати вийшов, що тобі розказую? Я вже біля сарайчика. Що за сарайчик? Біля вертольота? Ну да, оце зверху над вертольотом. А, блядь, ну ти модний, іди вправо. До тебе, навстречу туди, бачу, до... Бачу, як... бачу. Направо, йди по заборчику по цьому. І в ліс направо. Отак, і ще направо в ліс. Тихо, це не ти. Твоя тіпа. Коло тебе тіп, Вова. Лягай на землю. Вова, коло тебе тіп. Ти закрив, Андрік, двері? Так, да, так. Да. Вова, ти в ліс пішов? Так. Да. Сховайся, сховайся десь, ти сильно далеко йшов, поможеш мені. Він біля сараю того, він тебе почув. Давай, піджимаємо до сарайчика вдвох. Відходь потихеньку. На віртик таки, блядь, злазить. Блядь. Я десь, я М-ку свою десь загубив. Блядь. Вова. Ну, блядь, чоловік катастрофа, ну йобану рот. А як же ми пізділі будемо давати? Піздец, він зато... є. Та справа сарая сюди по забору. Я просто не бачив, де він дівся. Він прям за тобою біг, як ти погнав, я кажу право-право, ти біжиш в ліс, побіг, і він виходить із-за сарая. Він або там сидів, походу. Він, наверное, там лежав, яким перев вертольот. А ти спугнув, блядь, черта. Він там срався, може, більше твого. Я не знаю, де він лежить чи де він. Я не бачу. Ой, блядь. Вован, чуєш? Я, короче, беру колесо і пішов. Ну ти молодець, блядь. А що мені робити? Бросай своє колесо, давай пошли смотреть, є там хто-то чи нету. А в тебе є чим стріляти? Ну так, да, револьвер. Ну погнали. Охуєть. Ну так мені треба мою... Ти ходиш? Ні, револьвер нормальна штука, парні. Я не одного чувака не вбив, кстати. Він і бронік пробиває, блядь. Вблизі це взагалі огонь. Серйозно вам кажу. У мене він і щас вже, кстати, є. Де ти є, скажи мені? Справа от сарая по заборчику, як ти йшов, а потім побіг у ліс, от треба було ще йти. Найди М-ку свою, чи це нереально? Та чого нереально? Все реально, просто що є там ті типи, чи нема? Ну, є, є. Один, я думаю. Найди М-ку і уйдемо отсюда. Так, блядь, я... він зараз паліть начне. Не начне, я дивлюся сюди, я дивлюся, як рию цей сарай, не начне. Я стою справа від сарая, його, він по-любому як лежав, так і лежить. Я бачу тебе, я бачу, я бачу. Ти прям біля мене ходиш практично. Шукай М-ку, я тебе прикрию і підемо. Блядь, ти прям до сарая пішов. Ну ти красун, ну я йду тоді теж. Тихо, тихо, ну підожди мене ж, уже не йди сам. Підожди, ну що ж ти робиш? Стой. Давай, обходь його, обходь. Тут нема нікого. Блядь, а де ж він дівся, сука? Ну він, мабуть, дав по педалям сюди в ліс втік. Ну що ж темно, блядь. Я, мабуть, тепер ямку хрен найду, блядь. Як я його... А? Вспоминай маршрутцію. А нахуй ти її викинув? Та я не знаю, як я її кинув. Та я її не міг кинути. Може ти в хаті оселиш? Може бути, коли замок брав. Зараз я гляну. Ні, я тільки що з нею йшов потім. Блять, немає М-ки, йоб твою мать. Ну, згадай, куди ти біг. Ну то отут от я повернув. Да, отут ти повернув і чітко погнав уверх. Іди, блядь, і дивись. Я щас, блядь, я колесо став, я тепер колесо хуй найду, блядь. Сука. Ай, побіг, короче, Вові помагати. Я його не найду тепер. Даже приблизно.
Сейчас посветлеет и будет. А як я ямку потерял, блядь? На, найшов голосу, фух. Як я ямку мог потерять, а? Не знаю. Шо, я мимо, як? Я пішов. Чекай. До тебе. А. Да, я візьму. Сейчас, подожди. Что, ты разобрал? Да, хочу заново собрать. Не забыть, что. Ну да, я шарик попробую. Вова, ты ж цим, понял, как шукать? Иди. Тач тисни. Тач, ходи и тисни. Да тач. Я... Чи як? Чи ти пытаешься роздивитися, що да, ти не, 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 та, я так и роблю. Неправильно. Хотя я можу и роздивитися. Ну давай, поможу. Ебать, я с колосом хожу, блядь. Мене з пушки можна попасти. А коли ти обратив внимание, що її тебе немає? Та ж ліг же ж, думаю, это ж сразу прицелиться, смотреть, где там хто за мною бігає. На колесо. Давай. Бо я ж не можу ніхуя робити. Блядь, таке враження, що щось мішає, блядь. Воно стоїть. Так, отут ти біг, Вова. Отут. Да. От прямо от этого забора я сюди і побіжу. А я зараз так поставлю. Я, а тоді то не буде. Та як я ямку мог потеряти? Та вона ніяк не ставиться взагалі. Немає в тебе? От так ставиться, да? Ні, в рюкзаку нема. Тобі не видно? Ти її нема. Ні. Ну, коли я почну ставити, то на помочь. Курва, блядь. Ти гониш. Але воно тут... Бачиш? Да, бачу. От так воно нам нічого не дає. Нам треба ту кімнату закрити. Не. Ти чекай, на бугорці піднімаєш? Так, я ще подивлюсь. А ну, чекай, відійди. О. На бугорці піднімався ти чи ні? Ні. А, да, подожди. Ну, то ти хотів лягти, блядь, і скинув її. Де ти біг? Шукай. Але я попробую середини, блядь. Та во, це галяк, забудь. Тобі є револьвер, нахуй тобі Анка, короче. Пиздец. Ну да. Середини ставить. Хорошого мало. Ну я хуй його знаю, не знаю. Ладно, уходим отсюда. Я вбігав все. Щас зроблю ще один контрольний забіг. Може, чувак знайшов, ти моєго зачепився, обіжався радості. Хуй його знає, короче. Вот, ти з колесом? Да, хто ж? Так, блядь, положи його в рюкзак, в руках я його сам принесу, йобана в рот. Нахуя ти мені його нести в руках? Я ж сказав, прийди, этот, колесо надо скинути. Тебе ж місце є в рюкзаку. Та немає в мене місця в рюкзаку, воно не влазить, блядь, 36 слотов, йобто, блядь. Пиздец, Вован, короче, ты гонишь. Я в руках ей бы уже донес давно. М-ку потеряла, блядь, ебать ту Люсю. Давай, все, колесо, я пішов. Шукай М-ку, давай. Все, идем. Давай, базу, колесо, идем. Блядь, шукай М-ку, я пішов, давай. На свои колесо. Пиздец, короче, ну блин, Вова, ну я же говорю, помоги. Светлее, кстати. Блядь, что за прикол, чему оно ставится, блядь? А ну підожди, Вов, світліє, я щас найду її. Я вже все бачу абсолютно. А ну, води мене приблизно, де? Я за тобою буду бігати. Чи хуй його знає? Бери колесо, пішли, все. Нема то нема. Хуй на ній. Ну мені більше. Видно щас усе. Я, ти чуєш, що я кажу? Я бачу далеко. Де то колесо? Бачу я, де колесо лежить. Колесо я бачу, де лежить. Бери, Руслан, хорошо, бери колесо, йди, все, йди. Я подивлюся, я дожину тебе. Мені видно просто все. Ти пояснюй 15 раз. Блять, може я її по дорозі потеряв, а? А як? Так. Блять, треба було з цього починати. Я думав, ти впевнений, що вона тут була в тебе.
Та я йшов, я взяв її і біг через ліс. А ти нічого не дивився? Ти задай, чи ти нічого не дивився, нічого не цей. Ти земкою, коли чувак був біля сараю, ти був земкою в руках? Я тільки вийшов з того, з хати, да. З бази, і к тебе пішов сюди, к этому домику. Я зразу взяв лемку і пішов. Ясно. Я быстренько перебіжав через ліс і підбіжав к тебе. Я думав, ти вона тут у тебе була, блядь, Вова. То есть ти даже не знаєш, де ти її проїбав, що ми тут делаем? Все, йдемо, уходимо, уходимо сюди. Іди, іди теж так через тач. Іду, іду. Ти ёбаний ти бухло, бля, чому воно не ставиться, бля? Бля, де той чувак дівся, блядь, хуй понять. Ну що не вистачає тобі, бля, що тобі тут мішає? Чого ти його не пристрелив? Па, в смислі, ну, по-перше, ви маленькі, в мене колесо в руках, і це все секунди, Вова. Він же ж не вийшов і стояв. Ти погнав у ліс, а він забіг за сарай. Більше я його не бачив. Я думав, може він ліг, а там же ж темно, блядь, він десь уїбав, да і все. Я б з удовольствием би його пристрілив. Я просто кричу, чи це ти, тому що двоє, поняв? Я не думав, що це. Ти вже там, а ти тільки підбіг, і він почав, ну, бігати, він злякався, ти його спалачив. Ох, їбать, у машини фари світяться. Нахуя? Задні, поняв? Ти що, вже до машини дійшов? Ну так. Да. Це може хтось сів туди в неї? Ні, фари задні, і воно таким, знаєш, типа, ну, палівно, короче говоря. Самі ці, а може воно включено, слухайте, що це за прикол? А, їбать! Задня передача. Да, ну підожди, щас вийду. Ні, похуй. То воно так і є. Давай, Іван, я, короче, біля машини, щас зустрінуте. Та я йду той дороги, як я біжав. Угу. То піздец, блядь. Тут якщо правильно йти, тут вообще хуйня йти. Що зробити? Я вже приблизно, ну, прикинув, я неправильно йшов, я трошки кружка давав. Не получается, ну? Не, ну. Я не розумію, що за прикол взагалі не ставиться, ну. Чекай. Все, йду до машини. Давай. Воно б тут хоча б мало би ставитися. О, бля, а де машина, що я не бачу? Я тебе не бачу ще даже. Та я вже возле машини. Що ти робиш? Знайшов? Смотри, може, що-то валяється где-то. Да. Що, ставить моє колесо на машину? Да, да, поміняй. Ні, так воно, якщо валяється, то воно з тої сторони мішає. Ну що, переднє одно зняти, да, плохое? Одно переднє, да, плохое. Там, возможно, знаєш, это попало под этот, под стену, и оно мешается. Тільки одне, Вов. Да, понятно. Гвоздик какой-нибудь упал. Всё, хорош. Чекай, я ще подивлюсь. Закинь його в кущі, щоб... Та ні, ну, блядь, дай. Я уберу його зараз. Ага, понятно.
Ну, через тач ничего не находится. А гвоздики впало, я позбирал вроде бы. И тоже я кремлю. Чуешь, у нас долго будет лежать эмка моя? Ну, минут 20. Півгодини. Ну, півгодини точно, да. Я думаю, да. Парень, пустите, этот, принижишь дохуя всего. Куда заходить? От лісу? Да. От лісу, да. Все закрыто там? Да. Я открываю. Блять. Чуешь, Андрюх, а с улицы откроется эти ворота? До замка я не достаю. Як сюда зайти? Только с парадного. Як? А куда и заходить? С головного. А, оттуда заходить, да? Там Вова десь, Вова. Он мне поглядывает прикольно. Что? Ты заходишь в середину, не? Да я хотел, ну ладно. Я хотел пойти М-ку посмотреть где-то. Давай заходим. Стрел здесь он не валяется, М-ка ему. Мужик пропрыгнул через цей. Так а что вы хотите? Або пошли, подождите, парни, або пошли в Мишкину тут. Так, я скидываю, Андрюх. Я, короче, идите, я пошел это, пойду, пройдусь еще, попробую М-ку свою найти. Ну, найди, да. На этот, куда вот это все? Ну, сюда. Где его есть? Туда, направо, вот сюда. Сюда? Да. Вон ты, короче, выходишь? Я? Вован. Не-не, я не захожу. Идите. Короче, вот такая. Я побежал, попробую эмку свою найти. Ну давай, пошукай, а потом, если что, сходим в этот, в Мишкину еще разом. Ну, парни, вот так вот, я удачно сходил, блядь. У тебя это самое. Ну, давай выходи, я закрываю. Все, я заробив на перекур, правда ж? Та, тільки на вулиці. Руслан, ну короче, я закриваю, а ти будеш виходити, відкриєш. Да, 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 закривай. Що тут? Що? То це не мішає мені. Що за прикол, чому вона не ставиться, блін? Давай пізніше поставимо вже. Може вона там просто після рестарту. Працює. От вас тут ставиться, блін. Бля, проебал я, сука. Ну попробуй потом сам маршрут, уже ж видно. О, что-то летит. Куда он въебал? Не до нас. Блядь, я вчера ставил, ёханый бабай. Хоть якось бы, блядь, чтоб ты... Ладно, забьем поки что. Давай переробим цей. Ворота якісь. Чи може тут
А поскладаем спочатку все, бля, в рюкзаки. Руслан пылки принес. Матуки хера, бля. Это точно ее там нету? Куда-нибудь в кастрюлю не положилась она? Не-не. Нет. Может, она в табе реально? Не-не-не, нема. У меня только альпинистский рюкзак. Такого нету ничего. Как я ее мог потерять, блядь? Она у меня в руках была, блядь. А, знаешь, ша, попробуй еще перезайти, оно, может быть, ключи пропадает. Ну, у меня такое было, что предмет не показывался в рюкзаке. Попробуй просто перезайти. Сейчас попробую. Сейчас отойду куда-нибудь сюда вот. Че это, парни, а там лутовый простыл есть. Как раз двери простыл. Нема никакого там простыла уже. Есть. Типа, ну там злива. Вот тут, да, тут да, есть. Вот тут. Есть там прострел прекрасный. А, блядь. Вот такие. Ну да. Ну, мы ставили впритык максимально. Ну, ты знаешь, что туда есть, не подставляйся туда, если будут туда прострелить. Там двери просто как раз. В них надо было выйти або зайти. Можно на улице поставить бревно. Единственное, что если мы тут будем ставить ящики, они могут отсюда гранаты закидывать и наши ящики бомбить. А, кстати, туда граната не пролетит, блядь. Не пролетит? Ты что? Можно проверить, у меня есть дымовая граната. Да нет. Ну кидай просто так и. Просто кидай, да. Не дымай. А что-нибудь взникинь. Ты сейчас все гранату кинул. Вдохнули воздуха. Не пролетает. Попробую закинуть. У меня еще есть. Да нет, ты шо? Все. Нормально. О, бачу. Закинул. Что, да? Закинул? Через вот эту стенку, чтобы она отбилась и туда залетела. А. Попробуй. Да я верю, я тебе треба пробовать снаружи. Я снаружи ничего не могу ставить, це валю. Лишнее. Я могу вас закидать снаружи. Ну короче, закинуть можно, но не просто. То есть на с первого раза не всегда получится. Цельнейший. А пец. Короче. Да, я закинул. Давай. Помазал. Сегодня вторник, что ли? Закинулась. Да. Какие грибы растут, блядь? В хате? Ага.
Нет, это я выкинул. А. Может, тут, блядь, зараженный мешает, а? Дай лопата, блядь. Я зараз закопаю, блядь. Его можно закопывать? Да. Прикольно. Ладно. И тут бревно ложить, блядь. Может, внутрь бревно мешало, блядь. Может. Я уношу. Пробуй. Так, что робить? Давайте задание. Я уже відіспався. Я не розумію часу слова, блядь. Вчора я поставив, що, блядь, сьогодні ставиться. Так, а ну. Показуй. Надо ждать рестарт. Отут ти? Отут? Отут стояло вчора, так. Да. Не-не, тут. Оця, пам'ятаєш, що ти казав, що там видно дирку? Ми її розібрали? А, тут вже стоїть, ну. І тепер не можемо поставити. Так, а що, хуй знай тоді. Отут ворота ж будуть, я правильно розумію? Отут, куди я дивлюсь. Ну то будуть по двоє воріт. А ми хотіли треті поставити. А. Прям в ту, розумієш? Поняв. Та нахуя хватить двох. Та ні, та що? Да? Та у нас все є для того, що. Просто. Я вчора її поставив, блядь. А сьогодні вона вже не ставиться. Не розумію чому. Може бути таке, що як Еміль каже, після рестарту щось там. Ну, типу, може там. Як розбирали, впало. А ці двері ви на що розібрали? Ну, тут дирка була. Пам'ятаєш, що туди заходив і тут можна було? Так, да. Там прикол, що так от можна поставити. О, так можна поставити, де? Значит, і тут ще простріл, дивись, як двері відкриті, повністю простріл. Да. Ну тут я знаю. Надо обережно. Сейчас нельзя открыть вот эти двери. Я не хочу. Что там, где-то какие-то двери открыты, не? Не. Mm-mm. Будешь заходить? Не, пока что не. Не появился у тебя? Нашел? Не нашел, нету ничего. Комусь треба на дробовик патрони? Рюкзак ще один брати, водонепроницаемый. Бери. Так, бери. А? Бери. Магазин на АУХ 30 патронів. Він же ж і демки підійде, правильно?
Да. Куда его поднести? Вы где-то двери откроете или что как? Так, Индис в кущах рядом. А, я вас, кстати, ось бачу в вікно. Тут во. Конечно, Ось, бачу. ось. Уявляю. Я бачу тебе. А де в яке? А, там. Ага, загляда, диви, воно по вікна. Вова, а ну йди сюди. Обійди дом. Отут. Ану. Де? Тут походу і стрельну. А, я стріляю А, сюди, можна, можу. можна. Ні, далі ще обійди. Ну все, це я бачу, йди сюди. А ну скажи, если я вот так вот рюкзак брошу, вы заберете рюкзак вот так? Да, він тут. Спасибо. Не, ніхуя. Не. Я не бачу його. Я його бачу, но взяти не можу. А, можу, можу. Все, взяв. Єдине, знаєте що, пацани? Що? Що це, що... Вони можуть, типу, гранати сюди закидувати, і воно зразу буде руйнувати двоє дверей. То може оце отак Ладно. закрити, чуєте? Давайте оту комнату взагалі обріжемо нахуй. Будуть дві кімнати. Буде двохкімнатна. І все. А дайте хтось розмітку пограти. Трекові ботинки нужны? Та ні. Знаєш, що може дійсно Еміль? Може ми. Ну, нам тут вихід по-любому потрібен, пацки, розумієте? Ми там тудою ми не вийдемо, ми можемо вийти тільки сюдою. Тобто зайти. Та похуй, все А, нормально. Головне тут було. там замок. Тут ось ставиться, коротше, ось закривається Та все. тут ставиться, я розумію, блядь. Нам отут ті от двері треба закрити, блядь. Які? Оці? А, отут, в смислі? Да. А чо, чекай, а чо в мене пише забор? Ну, тому що ти бачиш ось оцей забор, наверное. А, може так і. А ну закрийте хтось двері, будь ласка, ці. Ну, там не поставиться. Вон, це ти бігаєш там, Блин. вокруг дому. Да. Да. Грибы собираю. Секунду. Я побежал, сбегаю к тому сараю, то что там по дороге ниже, посмотрю, что там есть. Дивіться, якщо відрізати ту кімнату, то так ось ставиться. Але ж Як? оттуда Правда. заход. Зараз, все поймав тільки що. А, ну я понял. Туда. Поняв? То Ладно, нам тоді. именно ту кімнату треба закрити, розумієш? Ладно, подожди, я сейчас уйду. Ти розумієш, що вчора я поставив тут двері, блін. Вон, ти тут? Нет, я убежал к сарайчику. Вот тот, что по дороге. Серьезно? Андрюха, можешь закрыть дверь? А ты что, не можешь? Я О, сейчас тут выйду. это, бля, мотыга есть. А, я Так смогу выйди, с той замок стороны. закрылся. Ну да. Отлично. Амиля, ты куда пошел? Иду поищу этот МК. Вова. Эмку. Чию? Вова? Вова? Вова. Та де ти її там знайдеш? Ти даже не знаєш, де він бігав. Вова, где ты Эмиль, была? я уже под... Эмиль, я уже подхожу, давай вместе сходим. Давай.
Падай, Руслан, ты тут. Так, что я закрою эти двери? Я уже возле дома. Где ты есть? Я с обратной стороны. Давай, выходи сюда вот. Ага, вот тут ты? Лесу в елке, да. Короче, Андрюха, теперь бы поставили так, как ты вчера ставил. Вот смотри, я вот здесь а вот я вот хочу, только я не могу. Ну все, дивись, я поставлю. Вот тут перепрыгнул. Я вот здесь, да, я вот здесь перепрыгнул. Ставить? Давай, охуенно. Конечно. Все закрываем. Давай. Я здесь перепрыгнул и пошел вот так вот прямо. Давай, супер. Хуй пройдет. Мы достали звідси до замка? Тепер візьми її, зверни. І розверни. Ти розвернув її? Ні. Дожди. Вован, ти куди вийшов? А нахуя? Що? Куди ти вийшов? Щоб ми замуровували зі середини і звідси застроювали, поняв? Я тебе загубив. І пішов отак от. А? Я тебе забув. А якщо звідси застроїв, то звідси розбереться. Поняв? Ну. А де ти діл? Все, блядь. Вернись, скажу. Сорян, да. Вернуться? Да. А як ти там виставив її, блядь? Все, я тебе бачу, стой. Дручився. І жирно я поставив, скажи охуєнно. Так, так, так само, тільки просто її розвертаєш. А як вона, нагадаю, як вона розвертає? Прямо не поворачує. Хрестик вверх і вниз, побачите. Вдоль лісу, да? Хрестик який? Да, біля стіка. Вот так вот прямо йдеш і попадаєш прямо на тут. Не хрестик, а де цей, де, ну, типу, вверх-вниз, вправо-вліво. А ти вверх-вниз регулюєш. Розвертаєш на другу сторону. Тю, так тут воно ставиться як хочеш, охуєнно. В смысле? Та вообще, бля, як хочеш ставиться. Дивись, отак можу поставити. Чекай. Показую. Показуй. Пройде? Бля, ну так не знати, чи тут вони можуть перепригнути. Із холодильника, раз. Типа. До холодильника ближче притик. Ще можеш щось розвернути? До холодильника? Звісно. Давай. Отак можу. Все. А до замка до того я хотів подвинути просто. Ну підсувати, давай. О, в Києві опять тривога. Ти где? А ну, отак. Так було воно. Так воно стояло. Ні, ліпше туди. Ще лівіше, так, блядь? Да. О, вже воно ставиться. А ну, отак. Аж я мішаю. А ну. Зараз вам подожди пару секунд. Короче, впритик до холодильника все, туди на край, а там зараз побачимо. Якщо не поставити, то розберемо. От так, все, так і ставлю. Чекай. Ану, глянь, чи там буде. О, все, добре. Ти розвернув її, так? Да? Блядь. Сука. Так жирно поставилось. Так, а ну подожди, сейчас. Ага, все по цій полоску, все, сейчас. Эмиль, у тебя все нормально, Эмиль? Эмиль, тревога. Я же сказал пару секунд. Да він человечка бросив, пішов, блин.